Вихованці Костопільської школи мистецтв танцюють на сцені, аби допомогти онкохворим діткам району. Кожен із глядачів придбав квиток за символічну суму – 5 гривень. І також долучився до благодійного марафону «Подаруй життя дитині». Концерт став заключним акордом акції, що тривала 3 місяці. П'ятнадцятирічному сину Лідії Гаврилюк у березні встановили діагноз рак крові. Хлопець вже пройшов курс хіміотерапії і готується до повторного. Вартість лікування, пояснює мати, складає від 150 до 300 тисяч гривень. Звичайно, що для мами це страшно. Але ту допомогу, психологічну підтримку людей, яку нам надали, матеріальну допомогу, я безмежно вдячна цим людям. Вже перебуваючи 2 тижні в відділенні онкогематології Рівненської обласної дитячої лікарні, я зрозуміла, що моєї дитини є шанс на життя. Найактивніше долучилися до благодійного марафону освітні заклади району та школи мистецтв. Діти регулярно влаштовували концерти та ярмарки, де продавали свої роботи – картини, ляльки, вироби з дерева. До такої акції нас змусило долучитися небайдужість, любов до дітей, тому що ми працюємо у школі мистецтв, де навчається близько 600 дітей. І кожен із цих маленьких наших вихованців хотів хоч часточкою своєї майстерності долучитися, не бути байдужим, підтримати онкохворих дітей. Усі зібрані у рамках благодійного марафону кошти, а це понад 72 тисячі гривень, будуть розподілені між 10 онкохворими дітьми Костопільщини. Це не диференційований підхід, це всі, які є в межах нашого району. Ми спочатку знали цифру 8 дітей, і навіть на першому нашому заході ми проговорювали про 8. На жаль, їх є більше, тому що 2 дітей зареєстровані не у лікарнях Костопільщини, а у Рівному. Але живуть вони на теренах Костопільського району. Ці гроші батьки використовують на власний розсуд. Керівництво району запевняє, хоча акцію завершено, збір благодійних коштів для лікування онкохворих продовжиться. У нас є підприємства, які роблять палати для дітей. У нас є депутат, який погодився сьогодні відремонтувати ціле дитяче відділення Костопільської центральної районної лікарні. Не може бути такого, що дитина помирає від того, що в неї немає чим пролікуватися. Роман Свирида, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».